Продовжуємо роботу в українському кризовому медіа-центрі. Зараз говоритимемо на тему «Міжнародний день соціального бізнесу». Я зараз передаю для презентації слово Глібу Бурку, кандидату економічних наук, доценту Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка та Українсько-американського гуманітарного інституту Вісконсинський міжнародний університет в Україні. Прошу до слова. Доброго дня. Дякую, що представили. Так, і Гліб Буряк. Сьогодні ми з вами зібралися в українському кризовому центрі для того, щоб обговорити питання соціального підприємництва в Україні. Сьогодні у нас панельна дискусія присвячена проблемам і перспективам розвитку соціального впливу бізнесу на соціальні сфери. Сьогодні з нами Анна Грищенко, так, співзасновниця магазину «Ласка» і один з викладачів школи інновацій та соціального підприємництва, Вікторія Макерська, співзасновник соціального підприємства «Дві важелані» і випускниця школи інновацій соціального підприємництва, а також Михайло Мельник, директор Української соціальної академії. Сьогодні ми з вами маємо проговорити наступні питання, що таке взагалі соціальний бізнес, яка його роль у сучасній економіці, і чи справляються як світові підприємства у соціальних сферах, а також перспективи розвитку соціального бізнесу в Україні. І ми почнемо з, мабуть, з Анни. А в чому питання? Як себе почуває український бізнес? Так, які у вас були проблеми у створенні безпосередньо магазину «Ласка»? І чи можете ви оцінити соціальний вплив, який ви зробили? І якби вас не було, чи могла б держава впоратися з цими проблемами? Ну, ми встретились со многими проблемами, так как мы были просто три девочки, которые решили, а давай что-то сделаем, это был какой-то экспромт, поэтому мы столкнулись со всеми возможными проблемами, с которыми можно было встретиться. Какое мы влияние? Я не знаю, если бы нас не было, наверное, было бы что-то другое. Но я думаю, что мы действительно для Киева, для Украины сделали какое-то определенное влияние. Мы просто показали людям, что это возможно сделать что-то своими руками, даже без нужного образования, потому что у нас ни у кого не было профильного образования, мы с абсолютно разных сфер. И ну, что возможно, надо просто это придумать, обдумать, сделать там бизнес-план и все, и пойти делать. А ви почали свій бізнес, тому що це був ваш бізнес-проєкт, ви хотіли заробити грошей, чи ви хотіли вирішити безпосередньо проблему, пов'язану з вашою сферою? Я почала цей бізнес, тому що у мене було некоторе кількість часу свободного, і це був інтересний план, і можна було реалізувати свої внутрішні ідеї в реальний мир. Тому що, допустим, я вижу некоторую проблематику нашого буття, і я, допустим, з цим не согласна. Я вважаю, що якщо ти з чимось не согласен, ти можеш це змінити собою. От тому лично я і почала це робити. Ну, про гроші, я туди свої гроші положила. О чому річ? Які гроші? Так, а хто вам допомагав протягом вашего бизнес-шляху? Самыми главными помощниками это были наши друзья и наши близкие, потому что, собственно, ну, они сначала не верили в то, что мы можем это сделать, они думали, что это очень странная идея, которая абсолютно не откликнется ни у кого, но потом, когда они увидели, что пошло какое-то движение, все сразу к нам присоединились, а потом это как снежный ком, все начали присоединяться, поддерживать, и все начало делаться. А можете порівняти, що було до вашого магазину і після? Майте до нашого магазину не було нічого. Ну, нічого не було, відповідно. Тобто є якась проблема, тобто з чого починається соціальний бізнес? Чим ви не були незадоволені, ви зробили свій магазин, що ви безпосередньо почали робити? Я думаю, нашим слухачам цікаво дізнатися. Нас троїх інтересував вопрос надмирного споживания, да, перепотребления вещей вообще в принципе в мире. И мы начали думать, что же мы можем сделать, как
как единица для решения этой проблемы? Что уже есть у нас в Украине, что есть в мире, как опыт делания чего-то такого? И ну, мы увидели, что есть вот в Британии очень старая система благотворительных магазинов. И вот наша девочка из коллектива Лена, она была в Британии, она видела эти магазины, она соприкоснулась с работой их, и, собственно, у нее возникла эта идея, которую она транслировала нам двоим вместе с Аней Уваровой. Вот, и мы поняли, что это вполне возможно сделать в Украине, что ничего такого не было, это действительно может решить какую-то проблему, хотя бы на локальном уровне, хотя бы просто помочь человеку, который нуждается в помощи, немножко избавить наш Киев хотя бы, да, от ненужных вещей и дать эти вещи, кому они нужны. Вот. А еще образовать вокруг себя комьюнити людей, которые тоже с чем-то не согласны и хотят менять этот мир к лучшему как-то своими силами, не надеясь ни на кого. И как вы изменили цей світ? Ну, я не думаю, что мы очень сильно изменили, но, может быть, чуть-чуть. Я не знаю, мне кажется, что главное, это мы сформировали вокруг себя какое-то комьюнити людей, во-первых. Во-вторых, мы помогаем некоторым фондам передачи денег, которые мы зарабатываем. Собственно, они не то чтобы живут за наш счет, но некоторую часть денег, за которую они живут. Некоторые живут. Ну, собачки, по крайней мере, точно живут за наши деньги. Вот, а потом, не знаю, есть возможность хорошо одеться за абсолютно маленькие деньги и тем самым не заставлять крутиться это колесо перепотребления опять. А вы просто купили уже хорошую вещь, но уже бывшую в употреблении, поэтому вы нейтральны к миру. Добре, дякую, Анна. Я думаю, ми вислухаємо всіх наших учасників, а потім почнемо задавати питання. Вікторія, ви скажіть, будь ласка, про вашу діяльність. І, мабуть, те саме питання, чому ви вирішили займатися соціальним бізнесом, і який вплив на соціальну сферу ви зробили протягом свого часу діяльності? Ну, почну з того, що я з міста Суми, і ми займаємося у сфері флористики. У нас була така ситуація, що як усі маленькі міста, дуже потрібно, крім там переспоживання, це більше стосується великих міст, а в маленьких містах потрібно піднімати культуру у різних сферах. І ми вирішили, що нам дуже не вистачає культури в нашому місті. Це було вже, мабуть, це був який рік, 2012, десь в цих роках, що у нас просто не вистачає культури краси, дарувати квіти, виражати свої почуття красиво. І ми хотіли це змінити також. І ми зрозуміли, що якщо нас не розуміють, коли ми приходимо, і нас не розуміють, що взагалі ми хочемо від цього продавця, ми зрозуміли, що якщо це не може зробити ніхто, то зробимо ми. Тому ми почали з цієї сфери піднімати культуру. Потім ми зацікавилися тим, що ми можемо не тільки робити добро там одній людині від іншої, а можемо трошки поширювати це. Ми почали співпрацювати з реабілітаційним центром з дітьми-інвалідами, і зараз ми маємо таку мету навчити знайти дітей, так, тому що всі знають, що інваліди – це така група, люди з обмеженими можливостями, яким дуже складно потім в житті. Поки вони діти, є дорослі, які ними займаються, а коли вони вже виростають, хто їм буде займатися? Ми хочемо навчати їх флористиці, щоб у них була якась професія, яку вони можуть примінити в житті. І з чого це почалося? З того, що також, як не було культури цієї в місті, то не було і професіоналів, які б це могли робити спочатку. Зараз вже з'являються. І ми почали просто навчати студентів, які хотіли цього навчатися. Тому плюс до того, через нас прийшло багато молодих людей, для багатьох із них це було перше місце роботи, і також вони отримали цю професію додатково. І ми знаємо, що навіть якщо вони не працюють у нас, вони можуть працювати десь на себе або ще десь. І таким чином ми їм даємо ще одну можливість себе реалізувати. Тому що в нашому місті, наприклад, дуже велика проблема – це працевлаштування молоді. Взагалі працевлаштування. Дуже багато людей від'їжджають за кордон, особливо цього року. І, звичайно, це найкращі люди, найталановитіші, звичайно, від'їжджають. І це дуже прикро. Ми б хотіли, щоб люди залишалися. А для цього потрібно створити якісь умови. Ми намагаємося зробити таким чином на своєму рівні. Також дуже важливий
аспект діяльності будь-якого флористичного магазину – це відходи. І зараз ми думаємо, як це, що з цим робити. Тому що якщо це квіти, які приїжджають з-за кордону, вони вирощуються таким чином, щоб вони добре якби, зберігалися, а в них дуже багато хімії. Тобто як їх потім утилізувати. Також як потім утилізувати всі матеріали, які, там, які в них упаковані. Так квіти є токсичним відходом? Ну так. Ну, дивіться, якщо… ну, я не кажу, що це там радіоактивні відходи, ні. Але просто дивіться, якщо ми вирощуємо, зірвали квіточку в полі, там є якісь там… ні, там нема добрив, там природа. Да? Квіточка постояла там 2 годинки і все. І там блошки, мошки і так далі, природа, вона постійно рухається. А ці квіти, які нам дуже подобаються, які дуже гарно виглядають, але вони більше консервовані. Тобто в них багато дуже консервантів певних. І так само, як ми думаємо, що погано, коли є консерванти у їжі, так само це не так ж, ну, це гарно, так як їжа довго її можна зберігати, так само і квіти. Це все дуже схоже. Тому це насправді дуже важливе питання. Я не знаю, чи це ще не стало таким дуже нагальним. Ну, але, ви його якраз піднімаєте. Але так, ми хочемо. На жаль, у нас в місті ще немає перероблювального заводу, ніяк його не зроблять. Але це було б дуже-дуже добре. Що, так як є речі, які потрібно якось давати нове життя, так і ми, наприклад, якщо ми можемо, то ми там квіти сушимо, щоб їх менше викидати, потім зробимо з них ще якийсь декор. Якщо там ми можемо, ми якось утилізуємо там папір або пластик. Але все одно потрібен більш системний підхід до цього. Чи вимірюєте ви свій вплив стосовно екології, зайнятості працівників у Сумах? Знов таки, я повторюю питання, що було до вас і як ви це змінили? Ну, я вважаю, що вплив в плані працевлаштування, в чому він позитивний, якщо до того було людині складно, студенту, складно знайти роботу, якщо не студент, то це, ну, що я можу зробити, так? Або піти там продавати на базар, грубо кажучи. А більш професійно, це, ну, роботодавці не дуже, якби, люблять возитися з новачками, там, навчати їх, це потрібен певний час. Ну, з нашого досвіду, щоб людина могла вже, ну, мати сказати, що я це вмію, це від півроку до року потрібно в неї вкладати, щоб вже потім бачити, що так, це вже нормально, якби від помічника, да, там, до спеціаліста. Добре, дякую вам. Так, повернемося до цих питань. Михайло, розкажіть, будь ласка, про Українську соціальну академію, чим вона займається, яка мета стоїть перед Українською соціальною академією, і що було, якби вас не було? Дякую. Найперше, те, мабуть, приємно, що Українська соціальна академія стала своєрідним або стала соціальним підприємництвом, яке об'єднало навколо себе студентів, випускників європейських вузів, які вирішили набуті знання інвестувати у зміну. Найперше те, що Українська соціальна академія в Україні реалізує 2 програми, і це є програма розвитку соціального підприємництва та менеджмент соціальних інновацій. Окрім того, нашою амбітною ідеєю, метою є створення центрів соціальних інновацій, а саме інкубаторів. Та? Тобто допомогти людям набути і продовжувати отримувати ті необхідні навички і знання, які є потрібні для запуску і продовження функціонування соціального підприємництва. Мабуть, найперше те, що сьогодні День соціального бізнесу стає для нас також певною демаркаційною лінією. Подивитися, що зроблено протягом року і що потрібно ще зробити. Нашим мотиватором, власне, і засновником цього дня є Мухаммед Юнус і його система мікрокредитування, якою він намагався вирішити проблему бідності в країнах Індії. Звісно, коли слухаю попередні досвіди проблем, які стикаються, мабуть, проблеми, з якими стикався саме засновник оцього банку мікрокредитування, ми розуміємо про те, що не все так легко і соціальних підприємців. Та? Він був висланий з своєї країни, Індії, а зараз його система поширюється по цілому світі.
чому ми, що ми робимо позитивного, та, щоб, як ми вимірюємо наш соціальний вплив? І перше, ми поставили собі за завдання допомогти амбітним людям, людям, які думають по-новому, які готові шукати нові рішення, отримати необхідні знання і навики щодо управління соціальним підприємництвом, щодо створення соціального підприємництва. Звісно, в Україні дуже позитивно те, що якщо в Європі, власне, темою соціального підприємництва активно пропагується уже з минулого століття, кінця 90-х років і на початку 21-го століття, в Україні були спроби започаткувати програми, але не до кінця вони, можливо, отримали ті позитивні результати, які планувалися і які очікувалися. Зараз в Україні є серія різних програм. Чим ми відрізняємося від інших програм? Це тим, що ми спрямовані, власне, на дві фази, а в нас є... Тобто це є регіональні заходи, акселераційні програми і інкубація. Тобто ми дуже велику частину присвячуємо, власне, на праці наших випускників із менторами та індивідуальними консультаціями. Наша ідея є в тому, щоб не тільки випустити випускника, слухача програми, але допомогти йому стартувати з власним бізнесом. Тому, власне, тема, яка є нашою такою сильною, це праця із соціальною місією. Тобто ми допомагаємо кожному студенту, слухачу, сформувати свою соціальну місію і знайти ту інноваційність. І, зрештою, одним із критеріїв соціального підприємства і те, що ми пропагуємо, це є тиражування, щоб інші могли помістити, скопіювати або, радше, повторити даний досвід. Іншою важливою річчю, яку ми намагаємося впровадити, ці центри соціальних інновацій, на загал наші програми, ми організовуємо із регіональними місцевими університетами. Дуже важливо прищеплювати це бажання діяти для молодих студентів, як сказали мої попередники, колеги, що бачимо відтік молоді. Тому, як нашою також іншою обітною метою є залучити студентів або на загал відкрити програми, освітні програми соціального підприємства в українських університетах і якось допомогти студентам через працю соціального підприємства, через волонтерську працю краще розпізнати своє покликання в житті або свою майбутню професію. Який наш вплив соціальний? Ну, мабуть, те, що у нас діє три програми. Це на Сході, Центрі та Заході України. Ми намагаємося рухатися по містах. Тепер ми повернулися з міжнародної літньої школи соціального підприємництва. Тобто це десь це вже ком'юніті випускників. Це близько цього семестру, близько 40 людей, які мають вже захистили свої проекти і намагатимуться діяти. Це вже два готових проекти, які стали бізнесом, які працюють. І це наш вплив, яким ми тішимося і завжди раді з тому, коли наші випускники роблять свій соціальний вплив і покращують життя українського суспільства. Дуже дякую. Так, і я надаю слово нашим гостям. Які у вас можуть бути питання до наших спікерів? Будь ласка. Доброго дня, мене звати Денис. У мене питання до останнього спікера. Яка у вас зараз бізнес-модель? Тобто, на що ви концентруєтеся і яким чином генеруєте доходи? Яку ми бізнес-модель навчаємо якоїсь? Ні, яка ваша бізнес-модель, вашого соціального підприємства? Так, отже, будучи соціальним підприємством, яке надає освітні послуги, наша бізнес, тобто всі прибутки, які ми отримуємо із нашої діяльності від надання освітніх послуг, ми реінвестовуємо у вигляді стипендій для наших студентів. Тобто ми залучили стартовий капітал для того, щоб стартувати. Зараз ми 100% власне, зі 100% прибутку, який ми отримуємо, йде 20% на нашу, десь 20-30% на нашу діяльність, підтримання нашої діяльності. Решту ми інвестовуємо у освіту майбутніх агентів змін. Це повністю модель, через яку ми даємо стипендії для наших студентів. Я так розумію, питання стосовно стартового капіталу, взагалі, у чому залучення коштів іде? Ні, не зовсім. Просто на чому заробляєте? Так. На чому заробляєте, звідки йдуть ці доходи, власне? Було цікаво, чи це, наприклад, фінансується якимось
і людей навчають там за ці гроші, і потім з'являються та, додаткові доходи. Або ж просто це платна програма, яка потім реінвестує гроші. Власне, наші програми є платними. Ми надаємо послуги, і за наші тренінги програму студенти оплачують за прослухання даної програми. Окрім того, ми допомагаємо і оплачуємо також менторську консультацію, також є. Доброго дня, мене звати Діна. В мене знову ж таки питання до вас. Зважаючи на те, що все-таки у вас, ну і до дівчат, мабуть, також, в принципі, ви сказали, що у вас був стартовий капітал. Да? Яку модель, бізнес-модель ви пропагуєте серед тих, хто з вами навчається? Чи ви все-таки робите акцент на те, що в Україні, в принципі, без стартового капіталу важко створити соціальне підприємництво? Чи ви все-таки даєте їм якісь лайфхаки, які без стартового капіталу дозволяють їм вийти на, ну, якщо не прибуткову, то дохід? Гідну бізнес-модель. Дякую. Я просто хотів конкретизувати, що ніде у світі не можна розпочати бізнес без стартового капіталу. Це норма. Я маю на увазі залучений стартовий капітал. Я хотіла спросити, а зачем без стартового капіталу? Ви можете, якщо у вас соціальний проєкт, і у вас хорошо подана ідея, і там велика ціль, а деньги є, вам просто потрібно подать ваш бизнес-проект людям, ну, которые дадут вам грант. Вам не нужно делать это без денег. Деньги есть, просто подайте идею, да? Можна ще я скажу, що, наприклад, ми починали, що вважати капіталом, так? Якщо вважати капіталом свої знання, навички, свій час, це також капітал. Не тільки гроші вважати капіталом, тому у нас не було грошей, ноль, просто 0,0, але у нас було велике бажання, у нас був час, у нас були люди, які нам допомагали, тому… Ну, найперше, що стосується Української соціальної академії, у нас, власне, ми почали з інтелектуального капіталу. Я сказав, що це і мережа студентів, які повернулися. У нас є 11 людей, які пройшли своє навчання за кордоном. Згодом ми це упакували в ідею, та, Української соціальної академії, для того, щоб поширити ці цінності. І згодом ідея знайшла свого спонсора. Та? Тобто ми отримали стартовий капітал, власне, під ідею, яку ми пропагували. Що стосується навчання, це залежить. Є різні проекти, які проходять інкубацію. Від сфери охорони здоров'я до підприємницької діяльності. Останнім проектом, яким ми працюємо, це створення освітньої програми та ресторану для людей, які мали негативний групи ризику, тобто люди, які були перебували в тюрмі. Тобто тут не потрібен грантовий капітал. Тобто ми ділимо тоді проекти на залучення грантових коштів і залучення якогось стартового капіталу, де шукається співінвестор. Наступна річ, ми ведемо перемовини і працюємо активно із Василем Назаруком, це є менеджером проєктів Western Enterprise Fund, де який надає пільгове кредитування до соціальних підприємців. Також ми спрямовуємо людей туди. Ми за кредитування радше, а не за дармові грантові кошти. Тоді людина краще мобілізує. Такі лайфхаки, як ви наговорите, або системи стимулювання. Тоді він точно розуміє, що потрібно заробляти, адже соціальне підприємство – це бізнес, та? Це бізнес з соціальною складовою. Добрий день, мене звати Валентина. У мене буде питання до Анни і Вікторії. Питання полягає ось чому. Взагалі-то є в Україні дуже багато людей, які готові до того, щоб розпочати займатися цим. Ви, як практики, які б ви порадили от перші кроки, наприклад, там, ну, обрання організаційно-правової форми, пошук фінансів і так далі. От просто конкретні кроки, що потрібно завтра почати робити, щоб долучитись до соціального підприємництва. Питання до вас, пане Михайло, полягає ось в чому. Які дисципліни читаються у вашій академії, як вони називаються? Одним словом, як ви це впроваджуєте в навчальний процес? Дякую. Отвечая на ваш вопрос, ну, во-первых, это ваша идея. Вы должны четко представить, чего вы хотите, как вы видите ваш бизнес, социальный бизнес. А потом вы начинаете гуглить интернет, что для этого вам нужно. Ну, в смысле, это все зависит от вашей идеи, да? Ну, вам нужно сделать это на государственном уровне, значит, вы идете делаете, допустим, у нас магазины – это ФОП, физическая особая предприниматель. Вы смотрите, что вам для вашего бизнеса нужно, и открываете это. Но прежде чем это сделать, сделайте бизнес-план. Подумайте, как функционировать ваш бизнес будет. Подумайте, где деньги, сколько денег вам нужно для того, чтобы запустить вашу программу, и как ваш бизнес будет генерировать вам доход, потому что без денег никуда. Вот я заметила, наши украинские или там постсоветские люди, они любят представить великолепную идею и абсолютно не могут посчитать деньги. А деньги здесь
к счастью или к сожалению, основополагающего. Поэтому нужно начинать все-таки из этого, с денег, с фонда. Ну, я скажу, що з свого досвіду, так як у нас не було грошей, але у нас було велике бажання. Я погоджуюсь з Анною, що потрібен бізнес-план. Якщо ви не можете, бо ця людина молода, не молода, просто без досвіду, не може сама створити цей бізнес-план, попросіть когось допомогти, тому що це дуже важливо. Ми втратили так багато грошей, тому що ми неправильно щось розрахували, і потім думали, ну це ж треба було так зробити. Досвід – це завжди добре, але важливо, щоб цей негативний досвід не зупиняв ваше бажання діяти. Оце найважливіше, що я вивчила за ці роки праці, що щось не вийшло, похлопайся по плечу, йди далі. Це найважливіше, тому що змінюється ситуація у державі, якась кон'юнктура, якісь приходять, відходять конкуренти, плюси-мінуси, але ти ніколи не повинен зупинятися, це найважливіше. Потім розмовляйте з людьми, розказуйте про свою ідею, знаходьте фанатів, людей, які будуть вас підтримувати, яким сподобається ваша ідея, які кажуть, так, я також щось таке хочу зробити, але я сам боявся. Багато людей просто бояться самі це розпочати. А якщо нас вже декілька людей, так, у нас було троє, нас двоє, то це вже не так страшно, так? Вже є хтось, хто може тебе вислухати. Потрібно не тільки гроші, але ще і не те, що психологічна допомога, але така, знати, що ти не сам в полі воїн. І з приводу організаційної форми, якщо декілька людей, то, мабуть, краще форма, яка б усіх цих людей враховувала. Тобто це ФОП сюди не підходить. Краще там або ТОВ, або ще якась... я маю на увазі, якщо... Тому що можна розругатися, і все. І ідея ця дуже класна ідея, якщо ми там не переховували гроші, якщо потім ми починаємо там рахувати курчат, ще як вилипилися з яєць, то також в цьому може бути питання велике, як ми потім, зона відповідальності, хто за що відповідає, тому що всі ми такі класні, всі ми друзі, але потім хто ж має за це, що робити. І останній момент вибрати, наприклад, я не вважаю, що ми є повністю соціальний бізнес, я б сказала, що ми соціально відповідальний бізнес. Тобто також це абсолютно нормально, щоб робити щось і допомагати, а потім вже розвинути цю ідею і пробувати, якщо щось не виходить, пробувати щось інше. Дивіться, найперше, щоб подивитися на нашу навчальну програму, ми допомагаємо найперше зрозуміти ідею, місію, візію соціального підприємництва, розібратися з темою. Це і перший модуль, який є для нас дуже важливий, для того, щоб люди зрозуміли, що таке соціальне підприємство, як воно працює, які є приклади міжнародного соціального підприємництва. Згодом ми працюємо з бізнес-моделюванням, де прописуємо бізнес-модель соціального підприємництва, особливо з цим ціннісною складовою. Інші модулі в нас є, тут спікер, власне, ми прописуємо фінансовий план, маркетинговий план соціального підприємництва. І також вже одним із останніх модулів є юридична складова. Тобто під кожним, коли кожного конкретний проєкт, розуміючи його місію, візію, мету і завдання, які він ставить перед собою, ми допомагаємо йому розібратися, яка найкраща юридична модель буде підходити. Якщо подивитися на практику українських соціальних підприємців, є різні бізнес-моделі. Візьмемо, наприклад, Юрка Лопатинського «Гріховий дім», він працює як ФОП і благодійний фонд. Якщо подивитися, ФОП, благодійний «Ласка» працює з ФОПом. Тобто це є один із останніх модулів уже упакування конкретного проєкту у юридичну модель. Я скажу, це перший модуль. Модуль програми. У нас складається програма з 5 модулів. Перша є місія, візія соціального підприємства. І що таке соціальне підприємство? Де ми дивимося на кращі міжнародні практики і кращі українські практики. Другий модуль є бізнес-моделювання, де ми розробляємо бізнес-модель і дивимося методологічне управління проєктом. Що означає, як управління проєктами у соціальному підприємстві. Далі йде в нас фінансовий план, маркетинговий план і юридична правова форма соціального підприємства. Це теми модулів. Доброго дня, друзі. Всіх вітаю зі святом, все ж таки.
Мене звуть Лісовський Гліб, я засновник групи соціального бізнесу «От2» та співзасновник форуму найкращих соціальних проєктів України. Мене дуже тішить, що з'являються постійно ті люди, які дивляться в ту ж саму сторону, як і ми, в той самий бік. Це надихає, але, на жаль, останні два роки ми провели в проштовхуванні на державному рівні ідеї підтримки соціального і розвитку соціального підприємництва в Україні. Я думаю, що всі ви знаєте, що на законодавчому рівні в Україні соціальними підприємствами вважаються лише ті підприємства, які залучають щонайменше 50% інвалідів. Інших визначень соціального підприємства в законодавчій базі України поки що нема, на жаль. Між тим, сусідня Польща за 10 років останніх отримала 84 мільярди євро від Євросоюзу на підтримку і розвиток соціального підприємництва. Це враховуючи ті гроші, які отримали безпосередньо соціальні підприємства на власний розвиток. Тому, друзі, є пропозиція після закінчення бути на зв'язку і намагатись об'єднуватись, щоб створювати щось більше і впливати вже на державні структури, які зовсім не розуміють, про що йдеться мова, і про те, яким чином можна завдяки соціальному підприємництву зараз зробити Україну на перші місця її підняти. Дякую. Дякуємо вам. Ми вас цілком підтримуємо, і ми збираємося на таких форумах і зустрічах якраз таки для того, щоб розвивати наше співробітництво. У мене такий вопрос. Як корелюються гранти, наприклад, получення грантів з ФОПом? Тобто, потрібна ли общественна організація, неурядова організація, да, в соціальному бізнесі? Тобто, потрібно кілька якихось юридичних ліц для того, щоб все це можна було совміщати. Пожертвування, гранти, заробіток, звісно, тому що ми говоримо, прежде всього, о бізнесі і так далі. Я просто зробити коментар, оскільки нам потрібно завершувати. І дивіться, я не думаю, що юридична форма матиме якусь важливу річ щодо генерування грантів або отримання грантів. Це має бути юридична форма для того, щоб могти подати будь-яку аплікацію на отримання стартового капіталу від будь-якого міжнародного фонду. Тобто ви, як фізична особа, однозначно зробити цього не зможете. Тобто, але юридичної реєстрації вона не має значення, як така. Грант і ФОП – це дві абсолютно різні сфери. Грант вам надається за ваш соціальний вплив. Тобто ви декларуєте, що ви поліпшите ситуацію з кримінальною ситуацією у районі, наприклад, або підвищите працевлаштування інвалідів. Це ваш соціальний вплив. А ФОП – це та форма, в рамках якої ви можете… Можно я скажу? У нас есть такое. Мы работаем как ФОП, и у нас открыто ГО. В смысле, если у нас какой-то грант, мы его, собственно, туда. После того, как у нас были проблемы с тем, что у нас его не было, и государство нам передало. И у нас были проблемы большие, мы аж испугались, поэтому мы открыли ГО. Добре. Мы сейчас залишим останнє питання и... Да, і ми завершуємо. Які зараз робляться кроки у налоговій сфері, щоб соціальний бізнес полегшити? Тобто, які зараз робляться кроки для того, щоб налогова до вас менше чіплялася? Тобто, щоб у вас процент налогів був менший? Якщо здавати всі звіти вчасно, все платити вчасно, ніхто нікого до такого не чіпляється. Тобто, щоб ваше налогообкладення було меншим, ніж тому що ви робите соціальний внесок. Дивіться, насправді річ, яку сказав один із доповідаючих про гостей, що в українському законодавстві соціальне підприємництво юридично не закріплено, тому нам теж заклик об'єднуватися і лобіювати дане закріплення. Немає визначення, що таке соціальне підприємство, тому потрібно вводити різні юридичні форми для того, щоб знайти ту прийнятну податкову форму чи оплати. Немає. Допоки не буде законодавчо врегульована річ, ми завжди будемо гратися і вчити те, як краще діяти, щоб справді мати значний вплив за ті ресурси, які надаються.
Щиро дякуємо гостям за цю цікаву дискусію. Дякуємо всім, хто до нас сьогодні завітав. На жаль, за браком часу вже змушені закривати офіційну частину. Неформальне спілкування, будь ласка, але вже поза лаштунками призвали, бо маємо починати наступну подію. Добре, дякуємо всім, дякую, що приєдналися, і так запрошуємо до подальшої дискусії у неформальних відносинах.